Леклерк написав, що в Росії ніколи не було нормальної економіки і податкової системи. І Болтін, спростовуючи цю тезу, наводить оцей приклад багатодітності і каже, а стільки дітей може народжуватися тільки в країні, де з економікою все гаразд. Тобто, от народження і економіка, і пропаганда, оці моменти, вони стояли завжди, вони стояли і тоді, і, до речі, часто ними маніпулюють політики і сьогодні. Давайте збільшуйте народжуваність, кажуть ці політики, відповідно, забуваючи, що реалії історичні абсолютно змінилися. І такі речі штучно і отакось вони не збільшуються. Ну і, наприклад, якщо говорити якісь про підрахунки, то ну, я порахував, що взагалі, наприклад, співвідношення жінок і дітей населені за отими джерелами обліковими і на одну жінку дітородного віку від відповідно від 15 до 49 років доводилося до двох дітей у селах і ну півтори даруйте, да, одна-дві дитини у містах, трішки менше. Тобто до ну, дітей до 14 років. Бо чому, чому такі підрахунки? Ну, сьогодні, скажімо, з нашим виробництвом, з нашим сільським господарством, з певною соціальною підтримкою, хоч мінімальною, родина може доглядати велику кількість дітей. Тоді ж ми мали зовсім іншу модель економіки. І якби кількість яйців була занадто великою, це навантаження тоді б не давало змогу працюючим їх утримати. Тим більше при врожаях сам два, сам три. Тобто, ну і теж такі питання, які там десь математично ставились, які спирались, ну там всі ці підрахунки, їх і навіть в книзі можна читати по діагоналі, вони як докази, так би мовити, то, власне, за моїми підрахунками, в середньому в Гетьманщині жінка народжувала 5-7 разів за життя, відповідно. Але не всі ці діти, далеко не всі ці діти виживали. Про те, що більше, скажімо, ці, що це дані не є якимись применшеними, є в демографії навіть сучасний еталон, скільки певна ну, спільнота, чи, ну, даруйте, популяція, демографи цим фігурують, тут людська популяція замкнута, може максимально народжувати. Еталоном є релігійна спільнота гутеритів в Сполучених Штатах, яких досліджували в середині 20-го століття, у них немає, в них дуже міцне здоров'я, вони утримуються від цих шкідливих звичок, і, відповідно, в них немає табу на секс, але є табу на контрацепцію. То у них 10 народжень за життя норма. Тобто, власне, в козацькій Україні 5-7, ну, це вже теж багато. Але, ну, єдине, що в гутеритів всі ці дітки майже виживають. Ну і, відповідно, чому не максимум? Ну, по-перше, тому що абсолютно інше медичне забезпечення. Всі пологи, вони, це дуже важке випробування для організму жінки. Багато їх не переживало. І, для прикладу, ось відомий такий посмертний портрет Євдокії Журавко. Коли малювався цей портрет, то в живих був тільки отой один хлопчик, якийсь чомусь намальований, ну, відповідно, в одязі схожому, як матір. А от оця Євдокія, вона не пережила пологів. І так само, зауважте, двоє діток справа, вони зображені без одягу, в неприродних поставах. Тобто, уже автор цієї картини вказував, що вони належать іншому світу, вони померли раніше. Тобто, ці моменти, плюс десь пізніший вік вступу в шлюб, плюс смерть одного з партнерів практично за ускладненого вступу в другий шлюб і так далі, і так далі. Якщо говорити теж про народжуваність як маркер, і вивчивши от, сезонність народжуваності, от, дуже цікаві дослідницькі питання, коли в які місяці народжується діток більше, які менше, ну, навіть не в які народжується, а в які зачинається, можна ж подивитися, зробити таку ретроспективу. Ну і для прикладу, я от робив на такій середній парафії, містечко Яреське, це Миргородський полк, взяв приблизно за 20 років метричну книгу і подивився на народжуваність. От ви бачите на нижній діаграмі сезонні зачаття. Тобто, що найменше діток було зачато в липні, серпні, вересні. Ну,
проміжок 20 років, він, ну, дає змогу щось усереднити. І от про що це говорить в глобальному масштабі? А в глобальному масштабі це говорить про те, що наші уявлення про релігійність того суспільства, вони трошки, ну, чи то перебільшені, чи то акцентовані. Ну, про те, що тоді люди не займалися сексом у піст. Да? Якщо ми подивимося січень і лютий, це ж Великий піст. Далі, о, перепрошую, ну, січень і лютий. Березень, квітень, Великий піст, і коли он жовтень і листопад, да? Це у нас же ж іде, ну, Різдвяний піст, Різдво 25 грудня святкували, і з 25 грудня можна було нібито все робити, будь ласка, в листопаді у нас цих зачатів дуже багато. Тобто, уже отакі дослідження, вони показують, що суспільство більше жило релігійним циклом, аніж, наприклад, церковним циклом. І такі дослідження тоді дають підстави думати, що є гріх, а що є не гріх. Чим люди більше переймалися, наприклад. Тобто, відповідно, жити як чоловік і дружина, очевидно, це було не таким гріхом. Зауважте, це ж та сама метрика, яка фіксує ці гріхи. Як гріх, вона зобразила абсолютно інакше явище. От священик, який вів цю метрику, він малював, намалював акт хрещення. А років через 20 хтось, я, ну, не знаю, як сучасні дітки буває малюють в підручниках, чи там вуса, бороди, років через 20, ну це видно по посередкованим даним, хтось цю метрику розмалював. І намалював чорта, який зводить двох кумів. Зводить на гріх. От, тобто, такі моменти вони вважалися більш гріховними, ніж зачаття цієї дитинки в пісну. І я сказав слово куми, тобто от, окремий сюжет цієї книги, я її намагався писати сюжетами. Тобто, от, хоче людина почитати про народжуваність, можна читати цей розділ від і до, не обов'язково читати попереду. Тобто я намагався робити таку фабулу. І окремий сюжет присвячений кумам і кумівству. От, мені було цікаво, як тоді з цим. Ці метрики, вони фігурують, вони фіксують, ну, от бачимо там, крестил младенца, рожденного от законовенчаних родителей, і далі-далі, третій рядок, ім'я йому дано Іван, кмотр, тобто кум його бил Антон Артюшенко, кмотра Анастасія Яковіха, і так далі, так далі. І от, наприклад, однієї з таких метрик, тієї ж Єрескевської, я намагався вирахувати найбільш популярних кумів. Яреське – це невеличке сотенне містечко з двома церквами, відповідно. Найбільш популярною кумою виявилася племінниця сотнички. Ну, ось вона там фігурує. Причому її прямо так і маркували. Уляна – племянниця пані Сотникової. Там от. Уляна – племянниця сотничихи Яресівської. Уляна – племянниця, тобто для автора метричної книги, для священника, Уляна була примітна саме як племінниця цієї сотничихи. І якщо говорити дуже коротко, абсолютно, то, але цей сюжет описаний дуже розлого, то я дійшов до висновку, що то, для тогочасних батьків народження дитинки, воно було можливістю для вирішення своїх дорослих питань і дорослих стратегій. Тобто куми вибиралися з огляду на те, щоб можна було, даруйте, порішати якісь проблеми вирішити, отримати доступ до когось високого. І чому найбільш популярна кума-племінниця сотнички, сотник або сама сотничиха? Вони просто ввішили цих простих мешканців Яресів. А племінниця – це десь, ну, як посередник певною мірою, вона менш статусна, її можна кликати. І таких моментів, їх дуже багато, особливо в житті вищої козацької старшини, де кумівство процвітало і де кликали дуже потрібних людей, відповідно, маючи з цього зиск. Ну, має людина маєтності в стародубському полку, маєтності – це завжди судові справи. Значить, кличе бути хрещеним батьком своїй дитині стародубського полкового суддю. Змінюється в цей час влада, відповідно, і приходить стародубський полк
полковник Дуров, присланий з Петербургу, не місцевий, російський офіцер, з ним ніхто не хоче мати справу. Але ця ж людина кличе його дружину бути кумою. Таким чином, замикаючи на свою родину і колишній клан, і, можливо, нову зірку місцевої політики. Тобто, от дитинка фігурує як ніби такий суб'єкт. Ну, класикою, мабуть, є, можливо, хто пригадує, ну, от, сьогодні бачив на Фортиці, там якраз пам'ятник учасникам визвольної війни, то, відповідно, до сюжетів, наприклад, описаних в класичних літописах Грабянки чи Величка, визвольна війна починається з того, що Хмельницький дізнається, що його куму чи другу там Барабашу польський король дав охоронну грамоту, дав привілеї, відповідно, збирати козаків і захищати їх там щось від сваволі шляхти. І він думає, як цю грамоту в нього забрати. І, наприклад, у Величка взагалі от цей сюжет розгортається наступним чином, що і тут сидить Хмельницький, думає, як забрати ту грамоту, аж тут народжується в нього дитина. І він кличе кумом отого Барабаша, поїть його, він п'яний там падає, він шле до його дружини з його шапкою гінця, дружина вириває в садочку землі, викопує ту грамоту, дає гінцеві, відповідно, він привозить її Хмельницькому, і той з нею їде на Запоріжжя. Такий сюжет пише, відповідно, Величко. Грабянка трішки скромніший, він просто пише, що кум приїхав. Ну, але кум, так, от. І цікаво, що ми про цю дитину Хмельницькому нічого не знаємо. Не було цієї дитини. Так, от, народженої, відповідно, в кінці 47-го року. Далі, літописець навіть не утруждає себе назвати стать дитини, її ім'я, її подальшу долю. Він навіть не задумується над тим, а як оце Хмельницький тоді, що він за батько, що він за чоловік, що лишає свою дружину з новонародженим малям разом із своїм тепер уже п'яним ворогом, який прокинеться і хто знає, що він їм зробить. Тобто, так, звичайно, це вигаданий сюжет, абсолютно такий літературний, дуже бароковий, дуже метафоричний, але він ще раз показує неважливість дитини для того суспільства. Тобто, от навіть в сюжеті її використали, згадали і забули. Тогочасний читач, він би не задумався, а я не знаю такої дитини Хмельницького, і так далі, і так далі. Тобто, власне, такі питання. Теж, ну, якщо говорити про кумівство, то я шукав, наприклад, взагалі в тогочасній риториці, там, в листуванні, всьому чому завгодно, де згадується кум і похресник, апеляції, та ви ж мій хрещений батько, їх абсолютно не було. Зате оцей великий пласт зв'язків кума із кумою, приказки 18 століття. Кум не кум, не лізь у горох, як гречка там. Ой, кум куму повів у вишневий сад. Ну, або куми як бояки, які там разом між собою щось вирішують, щось там люблять випити. От, і, ну, тобто, отакий узагальнений образ, зображений Кустодієвим, відповідно, який робив костюми до перших постановок гоголівських вечорів на хуторі біля Диканки. От якраз оці куми от, уявлялися саме так. Інший важливий момент, який абсолютно відходячи, можливо, від отаких відносин, але я вже говорив, от, часто політики кажуть, треба народжувати, що це таке, українська родина має так мало дітей, треба, щоб було троє, п'ятеро там, і все інше. Контекст абсолютно змінився з того часу, наприклад, і стосовно простору, стосовно дитячого простору, стосовно простору, в якому мешкає родина. Тобто, за сучасним законодавством, дитина шкільного віку мусить мати свій простір, свій куточок, ну, якщо не кімнату, то стіл і умови для готування уроків, для навчання і так далі, і так далі. Кожен осібно. Але якщо ми пригадаємо хати, в яких мешкали в 18 столітті, в 19 столітті, чи міг там бути дитячий простір? Чи взагалі родина могла сепарувати той простір, поділити між своїми членами? Ну, стандартна хата в Гетьманщині – це так звана однокамерна хата або
ну, де є одне жиле приміщення, сіни і комора, сплетена з лози, інколи трішки обмазана глиною, інколи спеціально не обмазана. Тобто жиле приміщення. Є прекрасні розвідки Івана Милорадовича про Лубенщину початку ХХ століття. Є до сьогодні збережені відповідно будиночки. Є будиночки ось реконструкції у вас на Хортиці, можливо, не тільки. Я міряв оцю жилий простір, відкинувши піч у хаті, яка збереглася до цього часу, хата мого прапрапрадіда Никифора, вона по документам збудована в 1883 році. В селі Велика Багачка на Полтавщині, ну, обкладена цеглою, нехай там, хай це вже, але цей простір зберігся. 15,5 квадратних метрів, якщо ми відкинемо піч. Тобто, це абсолютно інакші умови, це абсолютно інакший контекст, який пояснює дуже багато. Ну, наприклад, навіть стосовно родинних відносин, чого Кайдашева сім'я була Кайдашевою, чому така висока конфліктність? Бо всі один в одного не тільки на виду, а й на рівні дотику, ліктем, всім чим завгодно, ти хоч не хоч, а ти, відповідно, когось зачепив, комусь не так щось сказав і постійно на очах. Стосовно дітей, то це одне з пояснень, чому дітки масово помирали, існували хвилі смертності, тому що тільки якщо якась хвороба інфекційна з'являлася, то її жертвами ставали всі в цьому тісному просторі. І коли ми відкриваємо метричні книги 18-го, 19-го століття і бачимо, осінь приходить, жовтень, і от в жовтні ця смертність, вона стає величезною. І причому в одній тій самій родині проходить два тижні, і після першої дитинки часто вмирає інша, там, старша чи менша. Власне, йдеться не про застуду як основний фактор, а йдеться про те, що родина починає бути в хаті, в цьому тісному просторі, затхлим повітрям, де все це передається. Ну, от картини Шевченка, і можна пригадати його відому картину «Хати його батьків», але є інші, «Вдовина хата на Україні», наприклад. От такі класичні сюжети, які показують абсолютно інакше, ну, абсолютно інакше ставлення до простору, всього іншого. Ну, і ще такий важливий момент теж стосовно простору. Простір, організація простору родинного, вона тягне за собою і зміни, ну, тягне за собою увесь побут. Ну, скажімо, колиска. Оця дитяча колиска, яка підвішена під сволоком, який лежать оці немовлята. Ну, з точки, як свідчать джерела 18 століття, це дуже травматично небезпечна річ, для життя небезпечна. Дітки часто з неї випадали, їх забували там зафіксувати, прив'язати. Могли цю колиску зачепити, діти могли гратися. Там маса речей таких. Але інакше цю дитину покласти ніде не могли. Ліжечко дитяче поставити не можна було. І от є дуже хороші дослідження про історію дитячого побуту, написані на американському матеріалі, як відбувалася модернізація в Сполучених Штатах. Карін Калверт, є така книжка «Діти в домі», так от вона досліджує практики полинання і ліжечка. І на основі них показала всю американську промислову революцію. Відповідно, вона показує, що в Сполучених Штатах в кінці 18-го, в першій половині 19-го століття відбулися відмови від полинання. Діток не полинали абсолютно, їх залишали вже як в природних позах, щоб вони могли розвиватися, але це вимагало наявності оцих ліжечок, відповідно, з градками, які б стояли в певних місцевостях. І вона пише, що вона була вражена. Ці процеси почалися тоді, коли Дикий Захід було, він перестав бути Диким Заходом. Міграції відбулися, люди з кибіток переселилися у великі будинки, відповідно, і плюс хто були ці люди? Сполучені Штати колонізували найбільш активні, найбільш схильні до нового, а часто це протестанти, які привезли, відповідно, оці нові і медичні, і інші уявлення, ну, просвіта, те, про що писали французькі просвітники, тільки їм не вірили у Франції, погано вірили,
А в Сполучених Штатах ті брошурки були на ура. І от там відбулася оця революція. Це Калвер, завершуючи свою книгу, пише: «Я не хочу, щоб ви робили висновки, що так було по всьому світу. Я знаю, що в Російській імперії полинали ще і в кінці 19 століття воно». Я коли це читав, я думаю, мого старшого брата, 76-го року народження, його ще пилинали, дід робив отой пилинач. Тому що в мале... Ну, і колиска там ще була, але вона вже стояла, там, тим не менше прив'язували. Коли переселилися, отримали, родина отримала житло, місце для ліжечка, ліжечко, все інше. Тобто вже наступних дітей в родині не полинали. Ну, якщо говорити стосовно смертності, ну от дивіться, теж стандартна от сторінка із метричної книги. Та, видно, та, стандартна сторінка з метричної книги, і от рядочок із цифрами, він показує вік померлих. Ми бачимо 19 років, 32, 1, 1, 2, 1, 1, 3, 3, 1, 2, 2. Тобто, ну, здається, такі якісь сухі речі, але вони виводять нас іще на такі роздуми. А стосовно смерті, людина звикає до всього, вона звикає до смерті. Ну, про такі речі важко говорити, але ми знаємо всі ім'я першої людини, яка загинула на Майдані. А 80-ті, 70-ті і так далі. Ну, зрозуміло, да, про що я хочу сказати? Тобто, стосовно реалій козацької України, то головним підопічним чи головною жертвою смерті були ці дітки. І похорон дорослої людини, її смерть, це було більш чим винятковим, ніж оці дітки. І тобто, до таких постійних речей люди звикали, і це відображалося уже на їх ставленні. Бог дав, Бог взяв. Не треба плакати, як писали священники, не треба ридати. Ці дітки ще й хліба вашого не поїли, до збитків вони вас не привели. Було б здоров'я, а діти будуть, пишуть священники, відповідно враховуючи тогочасні реалії. Ну, теж про матеріальну культуру є окремий розділ, де я намагався вивчати відповідно одяг. Я от про практики пилинання вже говорив, і про що це може говорити. Якщо стосовно дитячого одягу, то от оці побутові речі, які стосуються дитинства, це, наприклад, те, в чому козацька Україна проіснувала ще потім і в 19 столітті, десь і на початку 20-го, і речі такі доволі універсальні. Ну, для прикладу, Дмитро Трощинський, канцлер Російської імперії, якийсь час друга людина після імператриця, він писав спогади, там пригадував, що та от 7 років бігав я отам на Миргородщині, ще до 7 років босий в одній сорочиці і літом, і взимку, там разом із іншими подібними дітьми. І от оцей одяг універсальний для хлопчика, для дівчинки до 7 років, і потім різко окремий після 7 років, як Святе Письмо вчить, нехай не одягне чоловік жіночого, жінка чоловічого, власне, що було дуже актуально якраз той час. От оці моменти включалися, і якраз практики оці одягу, вони були дуже промовистими. Ну і я був вражений, коли спостерігав те, про що писав Остап Вишня в 20 столітті, пригадуючи своє дитинство. Я це бачив на матеріалах 18-го. Є прекрасна, ну, можливо, пригадуєте оцей текст, фейлетон чи оповідання, як його назвати, про дорослішання. Про те, що він пас гуси спочатку. Це автобіографія. Ну, моя там... автобіографія. А, моя автобіографія, так. А потім свиней в одній сорочці не впасете, як пише Вишня. Тут уже потрібні штанці. Нехай із розпірочкою, ну, тобто, щоб там з тих штанців все випадало, але обов'язково там на шлейці. Щоб та ця людина в штанах уже була поважна і слухалася свиня. Ну, тут от Вишня зображує реалії абсолютно попереднього часу, і ми тоді можемо побачити, наскільки в ставленнях до дитини те суспільство було традиційним, побачити інерцію, що дуже довго не змінювалося. Ну, і я, наприклад, у 18 столітті в писемних джерелах я практично не бачив крадіжок дитячого одягу. Одяг дорослих крали, він фігурує, дуже детальні описи. Дитячого одягу практично немає. Я не бачив іграшок дитячих.
От кінець 18 століття, з'являються всім звичні півники, свищики і так далі, але я не бачив жодної згадки, щоб їх купували. Тобто, от такі скнари доволі козацькі, ну, старшина, як Маркович, Ханенко, апостол Петро, позалишали після себе щоденники, де найдрібніші видатки записували. Жодної згадки, щоб вони купили свої дитинці свої. Тобто, очевидно, ця індустрія ще не була розвинута, і от 19 століття тільки подає ідею, що дитині щось можна купувати. Тобто такі моменти. Ну, і зрештою, дитяча праця. Я дивлюся на час, що я мушу, та, очевидно, я мушу завершувати. Теж є розділ, присвячений дитячій праці. І, скажімо, побачивши на ті реалії, то ну, два важливих моменти я для себе зрозумів. Дійсно, ми не можемо зображувати тогочасне дитинство в якихось пасторальних тонах. От з 13-14 років кожна друга дитина жила не в своїй родині. Наймити, учні ремісників, відповідно, сироти і так далі, і так далі. Ці дітки, вони вже працювали, часто отримуючи за це гроші, часто ні. Але, відповідно, оце наймитування, яке ми із класичної літератури 19 століття знаємо часто, як якесь горе, біда і так далі, з тих джерел це постає як така, як соціалізація. Не маючи ресурсів десь в себе, дитина може прогодуватися в іншій родині, заробити якусь копійчину, таким чином розвантаживши на якийсь час свою. Потім ці діти приходили, поверталися, або ж залишалися в тих містах, куди вони йшли найматися, і абсолютно їхнє життя було нормальне. Тобто дитина могла заробляти в тій же Полтаві 2 рублі на рік, хата поганенька з двором коштувала 5. Відповідно, отакі перспективи вони існували. Ну, і в цій соціалізації дуже важливу роль відігравало Запоріжжя. От мої фігуранти, часто батьки, які не мають коштів, шлють дитину на Січ, але завжди до родичів. І часто, коли ця дитина підростає, родич, як один дуже прекрасний епізод, дає хлопцю табун коней і каже: «Їдь тепер в Полтаву, женись». Тобто, от часто ці історії, вони закінчувалися і дуже-дуже щасливо. Ну, та тут... На цьому я завершу. Можливо, будуть якісь запитання, в нас ще є трошки часу. Я читав вашу роботу, і там майже немає, їде не закрасно, чіпаєте, якісь дитячі, вищики, а от Порубоцька, і те, що стосується військової справи, тобто військової дюк, там казахська, і серед старшини, і серед іншого казацького люду, тільки ви знаходили джерела, а якось фізичне або військове підраховує. Дякую за запитання. Стосовно ігор і парубоцтва, і цих речей я їх оминав, тому що мої джерела про них практично мовчать, 18 століття. Натомість по 19-му написані чудові етнографічні праці. Журнал «Київська старовина», вони дуже охоче це публікували, там маса матеріалу. Стосовно військової підготовки, то в Гетьманщині, от на відміну від Січі, мабуть, оце якраз і буде, на відміну від території Січового ретраншементу, в Гетьманщині військова підготовка абсолютно не входила до стратегії старшини. Вони навпаки намагалися прилаштувати своїх дітей на державну службу. Передусім це Могилянка. Ті, хто були багатші, відправляли дітей у Вроцлав, у Варшаву, в Кіль. Тобто, от, поїдь в Польщу на навчання, це вже й тоді було. Військова підготовка, це стосувалося переважно дітей російських солдат, тих численних доволі гарнізонів, насамперед в Києві, в Ніжині, в Чернігові. Для них існували спеціальні школи, де, ну, та, там можна сказати, військова підготовка, частково фізична, але ну, з такою натяжкою, переважно інженерна, реміснича і військова, ну, муштра, марширування переважно, такі от моменти. От, але це стосувалося не козацького стану.
гроші. Дякую, це дуже цікаве запитання, дуже важливе. Це продукувалося з точки зору біблійного релігійного суспільства, де і патріархального, де хороший чоловік і чоловік поважний – це той, в кого народилося як можна більше дітей і якомога більше хлопчиків. І це, тобто, чоловік, який відбувся як чоловік, бо в мене є розділ і про відсутність дітей, і про імпотенцію, такі моменти були. І інший момент – це релігійний тиск. Бо і Бог сказав розмножуйтесь, ну, да. І за твої чесноти я винагороджу тебе. Тобто в Біблії є кілька дуже потужних сюжетів, коли живе родина, вона не може народити дітей, завжди вона, а потім Бог їх винагороджує за його праведність, і у них ці діти народжуються. Тобто відсутність дітей – це іще і покарання за гріхи. Це ніби як хвороба, ну, яку намагалися зазвичай перекласти на, все ж таки, на жінок переважно. Тобто чоловік мусить відбутися як чоловік. Якщо цього не відбувалося, то людина ставала об'єктом насмішок, кпинів. От останній зафіксований письмово в Гетьманщині судовий процес над відьмами. Гетьман Іван Скоропадський, відповідно, в Гадячі, в своїй, ну, в ціну не столиці, але в своїх гетьманських маєтностях, спалив 5 жінок, включно з дружиною гадяцького полковника, ну, свого політичного опонента. Як зафіксував то один із російських послів при його дворі, коли писав про цей факт, що, мовляв, ходять по Гадячу слухи, що відьми украли дітьо із брюха гетьманової жінки. Тобто, і не маючи наслідника, навіть гетьман не відчував себе повністю чоловіком. Тобто, це дуже важливі моменти, яких прагнули уникати, ну, аж до того, що є факти, зафіксовані в джерелах, які спливали потім, коли на весіллі чоловік, який, ну, не може зробити те, що він мав би зробити з точки зору тих уяв, він просить зробити це дружкою. Потім такі речі все рівно вони стають явно. Тобто це ще пов'язано із цим. Так, прошу. Якщо можна, питання можна зробити, але ви зачепили тему Тимофея, і ви казали про того, про те, кого брали. Ми, скажіть, будь ласка, в Олександрівську, те, що мені доводилося слухати на кінці 18 століття, все ж таки була диференціація. Певні соціальні не брали в кулі представників, ну, в нашому випадку відставних солдатів. От колишні там запорожці, чумаки, наприклад, вони не контактували навіть через комосу, але через священника оцей зв'язок є. Чи на Гетьманщини це були якісь такі випадки? Чи траплялися вам? Так, такі випадки траплялися, тобто по прізвиськах можна простежити, що, наприклад, Данило Ткач запрошує кумом Шевця чи Шевченка. Очевидно, в них схожий рід занять. Священники намагалися запрошувати священників, ну, церковнослужителів, тобто це широке коло. І це, відповідно, такі практики є. Є моменти, кого уникали. Уникали людей маргіналізованих. Катаб ніхто кумом би ніколи не запросив. Відповідно, ну, люди, яких, можливо, якихось окремих специфічних професій, плюс незакононароджені діти, їх було небагато офіційно, але теж тут дуже цікаві моменти, бо, для прикладу, я бачив єдиний за 20 років тих самих єрейських випадок, коли хрещеним батьком був сотник, він був хрещеним батьком у байстрюка. Чим це пояснити, я не знаю, але, можливо, це спосіб... Це його батько. Можливо, це дуже цікава, дуже хороша версія. Інша версія, наприклад, паралельно, от в Речі Посполитій,
вважалося, що хрещеник байстрюк приносить удачу. Можливо, так. Може, каже жінці, та хай нам удачу принесе. Але версія дуже цікава. Тобто, і це такі моменти вони не даремно відбувалися. У нас такий приклад тут в Олександрівську, син коменданта брав постійно, висував хрещених, хоча, судячи всього, там зв'язок був через батька. Ну, тобто, не сам батько виступає хрещеним, а його син. Ну, там запутала така історія. Може слити. Ну, тут взагалі тут дуже складні матерії. Ну, наприклад, часто хрещеною матір'ю могла бути дружина священника. Але багатьох діток хрестили раді страха смертного, щоб вони не померли неохрещеними, слабкі. І він вночі він брав кого, ну, сам він не міг бути, але дружину свою брав, і далі когось вони ще шукали. От ці моменти. Є прекрасний щоденник сільських священників Кирнецьких, кінець 18 століття. Там вони своє життя описали так, що деякі моменти навіть шифрували. Ну, шифр примітивний, розшифровано. Він писав, наприклад, та мій брат, його висвятили, він на радостях так напився, що не зміг літургію провести, тільки народ насмішив, там і все інше. І є один промовистий запис, що народився в мене син, і мій батько сказав покликати панію Халкідонську, там, ну, очевидно, якась сама знатна людина в їхньому селі. І от ці пани, що вони зробили? Панію Халкідонську, там і пана Кресняковського, відповідно, ці люди просто спізнились на хрещення. І в щоденнику з'являється запис: «Отець мой говорил противное о кумовьях». Ну, тобто, що він там казав, ми, на жаль, не дізнаємось, але видно, священник навіть, ну, ціла родина, він не витримав. Тобто, це дуже такі цікаві стратегії. Ну, і уникнення іще. Є дуже хороша така фраза, що кого не брали іще? Злидням не потрібні були куми, такі ж самі злидні, як вони. Якщо людина проста і не могла взяти когось вище, то паралельно когось брати, вона не буде злидня такого самого. Вище ми можемо попросити про послугу, а цей буде до тебе ходити так само просити. Тоді брали родичі, ну, рідного брата там, чи ще когось, тобто тоді замикались на своїй родині. Такі стратегії теж є, і це дуже цікаво розплутувати, вивчати, досвідчувати. Давайте останнє питання, перепрошую, у вас час. Так, прошу. Так, я думаю, що змінилася якість життя трішки і змінилася вартість грошей. Самих грошей стало трішечки більше. І плюс з'явилася певна пропозиція. Тобто Софія, ну, капністи, відомі люди. Софія Капні залишила спогади, там, як вона гралася якимись іграшечками, ну, з дітьми глиняними, там ще щось, вертеп показували, все інше. Там інші бляскальця з глини можуть згадувати, все що завгодно, але про купівлю не йдеться. 19 столітті йдеться про купівлю. Це один момент. І ще один, є прекрасне дослідження. Є такий автор Хейзінга, він написав «Осінь середньовіков'я». Це посередньо, але є ще одна його книга «Homo Ludens», людина, «Homo Ludens», людина, що грається. Так от він доводить, що до 19 століття, до індустрії, яка нам каже, що є дитяче, що є доросле, яка нам каже, що рожевий бодік – це для дочки, а синій – це для хлопчика. Там, ну, в мене дитині 2 роки, я це вже все знаю. І, відповідно, поки не з'явилася ця індустрія, людина не розділяла ігри дорослих і дітей, і дитячі, і дорослі іграшки, аж так, як ми розділяємо це сьогодні. Тобто ці моменти. Теж вони дуже важливі і вони дуже цікаві. І їх треба досліджувати, і можна досліджувати величезне неозоре поле.